Вітаю! Це програма «Ретро Волинь» та Тетяна Яцечко-Блаженко. У нас сьогодні святковий випуск, і він присвячений Новому року та Різдву. Для цього ми запросили в студію Людмилу Мірошниченко-Гусак, кандидатку історичних наук, а також завідувачку відділу етнографії Волинського краєзнавчого музею. Вітаю вас! Доброго дня! Ви до нас сьогодні прийшли не з пустими руками, а ось на столику можна побачити цікаві експонати, речі, які пов'язані якраз з Новим роком та Різдвом. Найперше хочу сказати про те, що пані Людмила займається якраз вивченням традицій, звичаїв, а також занять волинян. Один із таких останніх проєктів, де можна було вас побачити, це проєкт лекторій від Ладомирії в Радивилові. Дуже цікаві лекції. Трішки розкажіть про участь вашу у цьому проєкті. Мені було дуже приємно, звичайно, взяти участь у такому проєкті, але я знайома із Центром дослідження і вивчення Волині в Радивилові, громадською організацією, вже дуже багато років. І тішуся тим, і бачу, як вони ростуть, які в них є досягнення, результати. І це надзвичайно приємно помічати і бути дотичним до розвитку, до пізнання, до того, що люди люблять свою справу. А яким чином наша співпраця склалася, коли тільки вони вивчали ткацтво і приїхали до Волинського краєзнавчого музею подивитися, які є в наших фондах зразки волинського ткацтва. Дивилися, вивчали, спочатку один раз, потім кілька раз приїжджали. Я темою ткацтва, знаєш, якісь там такі основні характеристики, технологічні якісь особливості, але такого, скажімо так, дотошності, вивчення ретельності, думаю, нічого собі, вимірюють сантиметром, скільки має бути ниточок в полотні, яких сантиметрів узор, який рапорт, як його міняється. Я ще до такого не досягла. То для мене це був теж якийсь такий приклад, як потрібно ретельно вивчати свою спадщину. Далі дівчата ткалі приїжджали неодноразово, і швачки їхні. Вивчали кожного разу якийсь інший зразок, відкривали і ми для себе його по-новому в музеї. А коли вони працювали над серпанковим полотном, то взагалі дзвонять і питають, а у вас в музеї є таке? Думаємо, є чи немає? І бігом в свої фонди почали з дівчатами вивчати їх, ретельно дивитися, чи це ж полотно може бути серпанковим. Звичайно, що кілька речей ми знайшли, і потім це вилилося в гарну виставку. До нас привезли вже відтворені речі, серпанкові костюми за музейними колекціями, і до нас привезли Рівненський обласний краєзнавчий музей свої раритети, справжні артефакти, ті пам'ятки, які в них є, зберігаються, і волиняни мали можливість побачити цю унікальну тканину, вбрання з неї. Заодно ми дізналися, що в нас є цінного серпанкових тканин в нашій музейній колекції. Насправді це досить важка така клопітка робота. І коли думають, вони собі щось там наткали, красиво, гарно. А це роки-роки такої плідної, наполегливої праці, коли вивчаєш технологічні моменти, тому що найчастіше втрачається саме оцей зв'язок логічний, технології, процес творення. Десь щось не так заправив, десь якийсь нюанс упустився, не передали, не записав і все, не працює цілий процес. Тому я вважаю, що такий проєкт дуже-дуже потрібен і не один в сучасній Україні для того, щоб зберегти нашу культурну спадщину в повній мірі. Але крім самого збереження, в них дуже гарно працює ще популяризація. Тобто це поширення знань того, що вони вже досягли свого досвіду серед громадськості. І якраз оцей проєкт «Ладомирія», він дав мені зрозуміти, як люди ставляться до традиційного вбрання, взагалі до етнічних ось таких речей, як вони це в себе інтерпретують, як вони по-іншому його розуміють і виявляють в сучасному житті, тому що не кожен буде носити ту геть автентичну сорочку, пошиту ставковим кроєм, так, яка не дуже там гарно їм лягає по фігурі, чи там не те забавлення має. Сучасного одягу.
Тому це теж для мене був в першу чергу важливий досвід. Ну, звичайно, що й хотілося передати якісь знання, і, ну, можливо, навіть і не так знання, як те, що наші музеї теж багаті тими першопам'ятками, з яких можна черпати і традицію, і з яких можна потім робити вже для себе щось, якісь там нові варіації, так? Можна використовувати свої творчості. Тобто дуже багато хто там бере не тільки символіку, вивчає символіку, колористику, і щось беруть. От я подивилась дуже так цікаво, дівчата, які шиють, так? Вони використовують якісь елементи там стібочок якісь, чи там якийсь елемент, як пошито там рукою, кавчик, чи навпаки комірець. Тобто вони акцентуються на дуже-дуже дрібних деталях, а потім вони стають такими лідируючими елементами, так, в, ну, наприклад, сучасному вже такому етноодязі. Ну і, звичайно, що було цікаво ще подивитися, як люди сприймають це середовище саме, так? Не тільки коли працюють над своєю такою захопленою темою, а коли вони знаходяться в просторі. В просторі такому, де є і етносадиби, де є відповідний навчання з ткацтва, де можна вдягнути, є інтерактив, де є народна кухня, де все отак взаємопов'язано і гармонійно. Відповідно, коли люди вливаються в цей простір, то вони себе навіть по-іншому ведуть. У них щасливі обличчя, коли знаходять отакі свої якісь потреби для задоволення. Не тільки, скажімо так... Стають ближчими до традиції, до своєї історії, може навіть до родинні якісь, згадуються якісь звички там. Так, справді, хтось поринає в свої якісь традиції, а хтось їх і не знав. Бо були такі, кажуть, добре, вас тут збереглося, добре, у вас в музеях є такі ось збірки, а ми такого не бачили, ми такого не знаємо. Хтось приїжджає навпаки подивитися, дізнатися, порівняти регіони навіть. Скажімо, лівобережна, правобережна Україна відрізняється якимось, ну, кожен регіон так, так, має свої особливості, і відповідно хтось знає вже достеменно, от в мене в родині там от вишивали такими-то техніками, шили отак, то колористика така, а як у вас? А я ще такого не бачила, а оце загальноукраїнський приятний прийом, а це щось локальне, особливе. І отут таке глибинне пізнання ще включається, так, що люди не тільки своє знають і цінують, а намагаються розширити свій кругозір і за допомогою ось таких етнорезиденцій, де збираються, можна сказати, навіть однодумці. Чесно скажу, мені навіть спочатку лячно було туди їхати. Бо перший раз приїжджали до нас, до краєзнавчого музею, учасниці, я їм показувала вбрання, показувала нашу колекцію, розповідала про це. Ну, це для мене якось було звичніше. А їхати на лекцію в резиденцію, там відібрана учасниці, кожна з них – це вже особистість сформована. Ну, що ж я можу їм нового розповісти? Але насправді сталося так, що ми одна в одного вчилися. Якщо хтось дуже добре розумівся в швах, в крої, то навіть підказували, що от дивіться, тут використано такий якийсь цікавий прийом. Я думаю, о, точно, цікавий прийом, я вже буду це знати. А отут подивіться, як цікаво обіграно виконують там комірці. А як же ж так його зробити, щоб вийшло? Тобто це було настільки захопливо для всіх, і кожен не був, ну, хтось один вчить. Ми вчили одне одного, таке взаєморозуміння. Тому для мене це було надзвичайно таким корисним досвідом, і навіть для роботи вже безпосередньо своєї музейної, я теж дізналася, як можна швидше дізнатися, відрізнити там ляну від конопляної тканини. Тому що, ну, виросла я вже в той час, коли я не знаю цих таких технологічних нюансів. Так, ти там читаєш в літературі, там запитуєш, тобі розказують. Ну, от конопляна нитка, вона сірувата, вона ось така трошки, може, грубша. Ляна нитка інакша. Ну, побачила ти там ляні сорочки, думаєш, ну так, ляні. А відрізнити іноді не так, то й просто, якщо вона дуже майстерно зроблена ця тканинка. Тому і ось такі, скажімо, лайфхаки від учасниць теж отримувала. Або, наприклад, нас безрукавний одяг шили з оксамиту, а він різних також
сортів є, так? І думаєш, ну, це він чи не він? Хтось знає дуже гарно матеріалознавство і от вже включається в розмову і свої знання задіює, і вже воно виходить, отака дуже гарна була у нас бесіда. І обмін інформацією. Обмін інформацією. Вишивальниці – це взагалі, вони знають там якість ниток, а які там шовкові, які не шовкові, які інші, як лягає, в яку сторону вишивати. Тобто і для мене це було теж дуже-дуже корисне навчання. Тобто не я навчала, можна сказати, а це був справді взаємний обмін досвідом. І отакий обмін, він потрібний. Тим більше в час, коли нас комунікують здебільшого онлайн, коли є якісь обмеження. Так, дуже багато заходів переведені якраз в онлайн. Тому воно от в цю літну так... Вживу, коли спілкуєшся, набагато краще отримуючи насолоду і знання, і розумієш, що і таке має бути, і має і продовження його бути. Ось. Ну, хочу сказати, що я навчилася вперше в Ладомирії кроїти сорочку. Я раніше того не робила, хоча в нас в музейній колекції краєзнавчого музею більше 400 жіночих, більше сотні чоловічих сорочок, і ти біля них, ну, майже кожен день, умовно кажучи, можна ходиш. Можна їх вивчити там. Так, можна дивитися. Вивчити, так, ти там, знаєш, там довжина, яка їхня ширина, скількох пілок складалася, яке там грубше, тонше полотно мішане і тому подібне. А пошити, ну, теоретично, викрики ж бачила, як там роблять, бачила. А тут в мене була можливість безпосередньо мати отакий практичний досвід, ще покроїти собі сорочку разом з учасницями. Разом з тим я для себе навіть відкрила, що в нашій колекції немає таких безрукавок і навіть одягу з рукавами, які підшивалися вже використаними сорочками. Так? А в колекції Владимирії є таких дві речі, коли їх вивернути, ми прям всі оглядали їх. Так? От одну річ, кажуть, оглядали з лиця і з вивороту і дивилися, як бережно ставилися до тканини. Ткана сорочка одна була, інша була вишита навіть шовковими нитками, і їх використали, перекроїли для того, щоб зробити підкладку до верхнього одягу. Такі цікаві моменти для себе відкриваєш, тому що не все завжди можна в певний момент вивчити, звернути увагу, а тут прям поле для вивчення, для слідження, обміну досвідом. Ну і, звичайно, що онлайн-платформа. Це теж, ну, я вважаю, що дуже-дуже корисно. І от для саме інших, корисно, буде подивитися ці лекції. Так, тому що і в нас існує проблема оцей онлайн-доступності наших фондових збірок. Ми розпочали цифровізацію, десь в нас є вже напрацювання, щось ми виставляємо, але воно ще... В процесі. Так, воно ще в процесі. А тут ще... Раз і дають готове по певній тематиці, тільки не полінуйся заглянути, послухати і відповідно вже використати для збагачення своїх знань, свого досвіду чи практичних якихось умінь. Не треба писати в Гуглі «вишиванка», а є вже безпосередньо сайт, де тобі розкажуть, як і що потрібно робити, і ти можеш побачити зразки музейні, якщо нема в людини можливості поїхати, чи часу не вистачає. Можна покрутити, подивитися будь-яке вбрання, елементи вбрання, роздивитися і відповідно сформувати свій костюм і створити. Тому що не всі сучасні одягають, дуже багато хто любить відтворювати автентичне вбрання. Якогось періоду, та якогось регіону. І до музеїв теж звертаються з населеного пункту якогось і кажуть, от я хочу там з Лукачинського району сорочку собі. От хочу таку, як носили. Покажіть мені з цього району сорочки. Показуєш, людина собі обирає, відповідно, вона вже духовно якось поєднується з тою історією свого рідного краю. Не щось загальне, так, а вже більш конкретніше. Так само і тут можна собі, ну, сміливо подивитися, обрати і, відповідно, створювати. Найголовніше – це створювати своїми власними руками, тому що все це є досвід, його треба цінувати, і той досвід поколінь, ми його повинні берегти, але разом з тим і передавати.
Так, я хочу сказати, що в коментарях до нашого відео я обов'язково додам посилання на лекторій, який є в Ютубі, і там дуже цікаві лекції, якраз пов'язані із верхнім одягом, із прикрасами, із взуттям, ну, тобто там і головними уборами, ну, там дуже багато цікавих лекцій, і вони, можна собі їх час від часу переглядати і більше дізнаватися, навіть потім фотографії собі розглядати старі, і вже більше розуміти, які це одяг на цьому фото зображений. Тобто, дуже важливо. Так само в нас в одній з попередніх програм був гостем Володимир Дзьобак. Теж можна подивитися інтерв'ю. Він якраз є ініціатором проєкту «Ладомирія» і засновником, можна сказати. Тому він там теж розповідає, можна більше про це дізнатися. Дуже дякуємо вам за такий досвід. Він насправді цінний. І хочу сказати, що часто там відбуваються такі різні резиденції. І наші глядачі теж можуть долучатися, слідкувати за анонсами і бути учасниками, і більше дізнаватися про свої традиції. Якщо ще це ваше хобі чи професія, так, то це взагалі буде для вас неоціненно. Але на сьогодні тема – Новий рік і Різдво. І якраз от Новий рік і Різдво на Волині. Не в іншому якомусь регіоні, а саме в нас. Як ви сказали за те, що волиняни хочуть, ну не тільки волиняни, одяг саме свій регіональний, саме, наприклад, свого населеного пункту, так само нам хочеться традицій саме волинських і дізнатися, як саме наші предки святкували Різдво, які були, можливо, цікаві традиції, можливо, якісь цікаві, ми сьогодні, може, не так будемо говорити про таку народну творчість, як про якісь такі цікаві якісь обряди, не знаю, що ви нам підготували, але мені вже дуже цікаво, і навіть від того, що я бачила на фотографіях, і від того, що я бачу вже в студії. От у нас вже є тут речі, які пов'язані саме із новорічними і різдвяними святами. А ви в наших коментарях будете писати, можливо, в ваших населених пунктах на Волині теж є якісь традиції, про які ми не згадаємо, і це буде збагачувати теж наші знання і ту скарбницю волинської історії і традицій. Отож, перейдемо. Людмила, з чого ми почнемо? Якраз от з того, що ми зараз бачимо. Ну, я хочу почати з того, що вивчати традиції, зокрема, якщо стосується різдвяних свят, може кожен і почавши вже. Тому що найперше, традиції формуються в колі сім'ї. І вони можуть відрізнятися від якихось загальних прийнятих таких, ну, як ми скажемо, вже напрацьованих трактувань, так, або особливостей святкування чи певного обряду, чи безпосередньо свята. Тому кожен може першим ділом розпитати своїх старших батьків, дідуся з бабусею або інших родичів, запитати, як вони святкували. Це вже буде історія, це вже буде цінна інформація, і це буде комунікація всередині родини, і разом з тим буде більше розуміння, як ми зараз ставимося до цього і трактуємо, так, які в нас символи, і які були ще в недалекому минулому. А хтось розкаже, згадає, можливо, ще про ще давніші якісь традиції, які перейняли вони від своїх батьків. І ось ці записи, вони стануть дуже важливим такою сімейною, родинною основою для подальшого вашого святкування будь-якого свята. Не обов'язково це стосується Різдва, а взагалі будь-яких родинних традицій. Але так склалося, що ми до Різдва готуємося заздалегідь. Предки наші дуже шанували такий сонячний календар, так, вони були аграріями, і відповідно він у них весь був, ну, скажімо так, пристосований, так, верніше, ґрунтувався на землеробських традиціях. Ну і якщо раніше зустрічали Новий рік навесні, то тепер трошечки в нас всякі такі є нестиковки, хоча ці ось такі різні поєднання святкувань, календарів, вони накладалися впродовж багатьох років, століть, накладали якісь нашарування звичаїв, традицій, і достеменно сказати, що коли виникло і звідки походить, ну ще не все досліджено, так, і це ще в процесі роботи багатьох дослідників. Але те, що ми зафіксували вже найбільше інформації, це кінець 19-го, 20-те століття, ми можемо говорити про якісь сталі традиції,
або традиції, які вже змінилися, які вже зникли і яких вже немає. Хоча, ну, хочу наголосити на те, що в краєзнавчому музеї до вивчення свят теж звернулися дуже, можна сказати так, пізно. Ну, але тоді, коли був створений відділ етнографії у 1989 році, це завдяки старанням нашого волинського фольклориста відомого Олекса Федоровича Ошуркевича. І з того часу, ну, з 89-го року, почалися ось такі цілеспрямований збір інформації, дослідження, формування якихось такого візуального контенту для наших відвідувачів. Так, ми почали працівники, наші колеги, розповідати про те, що десь зафіксовано, або що хтось десь пам'ятає, і звернулися, що а чого б в музеї не проводити конкурси на різдвяну атрибутику. Яка саме різдвяна атрибутика притаманна для Волині? Так, так, і цікаво. От коли почали спілкуватися з волинянами, і серед молоді, і серед старших людей, хтось розказував свою родинну історію, хтось робив той атрибут, який колись робив він ще там в молоді роки, чи будучи парубком, так, чи дівчиною молодою. І ось це вже потрошки-потрошки ми маємо можливість побачити, якими були ті атрибути, тому що не всі вони зафіксовані, на жаль, і не збережені. Ось тому в нас тут сьогодні є кілька таких атрибутів. Це в першу чергу у нас є сніп, дідух або коляда. Коли його саме робили і хто його робив? Тобто, чи була різниця? Чи це має робити, наприклад, там чоловік, жінка, діти? Всі його могли, наприклад, робити. Де він має стояти під час Різдва, я так розумію, так? Так. І взагалі, яка його символіка? Можливо, я знаю, що наші багато глядачів і зараз повертаються до цих традицій і вже поряд з ялинкою ставлять дідуха. Ну, не всі. Ну, певний відсоток вже починають його ставити. Але я, наприклад, не дуже багато знаю про цю тему, напевно, такі загальновідомі факти. То розкажіть якраз от про волинського дідуха, напевно. Зазвичай це був або перший зажинковий, або обжинковий сніп, який заносили в комору, а потім напередодні свята вносили урочисто на святвечір. Робили його із, на полісі в основному житній, або пшеничний, або ще додавали туди трошечки вівса, льону і обов'язково зв'язували перевеслом. Могло бути одне перевесло або два, тепер його роблять абсолютно по-різному, маленький, великий, колись казали тільки невеличкий міг той бути сніп. В наш час роблять, ну, абсолютно різні і десь дотримуючись традиції використовувати ті злаки, а десь ще додають і різні квіти, сухоцвіток. Ось прикрашають стрічками якось цей, щоб гарніший був. І ось цей дідух або, ну, коляда, дід, так, коляда, сніп, сніп найчастіше казали, його вносили в хату. Ну, доручали це чоловікам, старшим чоловікам, хоча зафіксовані різні традиції. Десь є чоловік із сином, десь дід заносив. Ну, якщо не було чоловіків, то й старша жінка заносила цього дідуха. Ставили його також. Є різні варіанти. Могли ставити дідух на покуті, на червоному кутку. Могли ставити його на вічку діжки, іноді спочатку заносили вічко діжки і вже тоді ставили дідух і біля нього кутю. Могли ще ставити безпосередньо на столі. Стіл застелявся, ну, святковою скатертиною, де іноді була, особливо на полісі, у нас традиція, коли клали ще сіно, робили таке кубельце, потім застеляли портовиною, туди ставили ось це кубельце, миску з кутею, і біля нього, біля тієї миски, дідуха. Ну, звичайно, що він не був величезний. Ага, тобто він був якраз такий невеликий. Так, так. От, але найчастіше його ставили на покуті. Дехто вважає, що це до нас прийшло з того часу, ну, є така теза, коли Новий рік святкувався в вересні. Так, і пов'язують його якраз у тим останнім врожаєм, ось який збирався.
хтось пов'язує це, ну, розповідає, що дідух – це коли отой дух поля, дух предків, які слідкували за цим врожаєм і допомагали, щоб він був кращий, так? Він вселяється якраз у те колосі, в той дідух, і стоїть аж до різдвяних свят, коли ми поминаємо наших предків і коли вони приходять за нашими віруваннями до наших осель на різдвяні свята і оселяються ось такому дідуху. Навіть фіксували такі випадки, коли вже ближчим часом в той дідух навіть ставили фотографії своїх родичів, яких вже не було разом. Ну, так ототожнювали таке значення символічне дідуха із культом предків. Я обов'язково цього року собі поставлю біля куті дідуха. Однозначно. Дуже цікаво. В нас є багато тепер майстрів, які вміють це гарно робити, різно оформляти його. Хтось каже, що він має мати три ніжки, хтось може бути ось такий цікавий, хтось ділить його на 12 частин і каже, що це 12 місяців. Зрештою, я думаю, що тут немає значення, що люди вкладають. Головне, що вони знають, що є такий атрибут різдвяний, і що це є наша традиція, і хочуть бути дотичними до тієї традиції, щось більше знати і продовжувати її. Дідух ставили на покуті. І він мав стояти на різдвяні свята. Мало того, його до якого числа десь, наприклад, і потім що з ним було? Оце теж цікаво. Хоча є різні варіації, але зазвичай кликали, коли ставили дідух, то кликали його, що іди дідух на покой, так? А коли вже після водохреща забирали його, то казали, що навпаки, потрібно його забрати з покуття. Самі зернини обмолочували і брали іноді для посіву першого солому, обмолочували і її використовували для або годівлі худоби, або для того, щоб спалити, ну, розпалити піч. Ще дуже цікаво, іноді не ставили дідуха, а просто в хату заносили сіно чи солому, тому що і такі варіації були також. Вважалося, що ну, все рівно ж злаки, так? От все рівно це до врожаю, до поминання, і клалося або під низ це сіно, або під безпосередно під скатертину, а іноді під стіл просто. Просто на долівці, або ж завертали в якусь невеличку тканину, так, і вже воно було таким зібраним. Потім це сіно використовували чи солому для годівлі худоби, або для того, щоб потім посадити квочку, казали, що вона буде добре сидіти. Ось. Ну, а зерно віддавалося ну, безпосередньо вже і курям, для того, щоб вони потім теж гарно і сідали, і велися. Крім дідуха, в нас ще обов'язково робили до Різдва павуки. Павуки маємо тут на світлинах. Маємо ми так, якраз на світлинах. На першому фото в нас якраз є павуки. І їх треба було зробити заздалегідь. Зазвичай фіксують більш давніші такі форми павуків. Це у вигляді ромба, до якого там ще менші ромбики доєднувалися. І він, ну, зазвичай не прикрашався, або якщо прикрашався, то десь якимось там стрічкою, ниточкою кольоровою. Ось, і підвішувався до сволока. Це також ось такі дуже красиві, вже великі конструкції цих павуків. Це вже створені нашими волинянами майстровитими, так, творчими. І це колись теж такі робили, так? Ну, трошки конструкції простіші були, так, надзвичайно простіші у вигляді такого одного ромба або кількох, але ну, простіші. Це вже наші молодь, скажімо, майстри, вони настільки в цій професії набрали майстерності, що можуть створити і кулю, і складніші такі. Ну, набагато складніші, направду. Іноді розповідаєш дітям про павука і розказуєш, ну, цей простіший, давайте попробуємо його зробити, той ромб. А яка його функція була, цього павука? Тобто його для краси робили, так чи от він теж мав якісь призначення? Так от питають, а що це таке павук, якого ж павука ми будемо робити? Так. Я кажу, ну, ось таку конструкцію
реакцію і сон. Так, це ж не павук. Думаю, ну добре, як же ж дітям розповісти? От вісить в нас один павук, виключаємо світло, трошечки присвічуємо, і на стіні в нас така павутина з'являється. Уявіть собі, що в оселі, коли підвісити його до сволока, і горить знизу тільки свічка, утворюється така трошки темрява, і видно ось ці переплетення, як ніби павук заснував. Тобто воно якраз при свічці дуже добре видно, так? Дуже, так, дуже гарний ефект видно, і воно створює ще навіть таку дуже якусь таємничу атмосферу. Хтось сказав, що саме сюди душі померлих вселяються, і вони в тому павуку перебувають в оселі. Хтось каже, що павук – це символ Різдва, саме ця тваринка заснувала вхід в печеру і тим самим допомогла врятувати Ісуса. Хтось ототожнює павука із засновником світу. Тобто є різні трактування, але що це традиція, яка була поширена на наших теренах, однозначно зафіксовано, і ми вправі її продовжувати і сьогодні. Ось такі дідухи не, ну, скажімо, робили і дівчата, і хлопці заздалегідь перед різдвяними святами, коли собі сідали, вже така господарська робота менше проводилася. Потрібно було вибрати спеціальні соломинки, потрібно було їх нарізати, далі на ниточку позв'язувати. Тобто це був цілий такий творчий процес, який також об'єднував оці традиції, об'єднували родину, були колом їхнього спілкування. Хтось павуки цілий різдвяний цикл тримав, так, от до, фактично до завершення, до водохрещ. Хтось їх тільки на перше, ну, на Різдво і до святвечора, по-різному. Хтось до цього часу може їх тримати, тобто як згадка, як і прикраса вже, тобто його первісне значення воно втрачається, але як традиції, як прикраса, лишній раз якесь нагадування лишається в оселі і, ну, не ховається навіть. Щодо культу предків, то хочу сказати, що вірячи, що там оселяються оці душі, то навіть намагалися в лишній раз, коли в хаті щось робили, особливо на святовечерю чи в інші дні, то намагалися, коли сідати на лавку, то навіть чи там струсити, чи подмухати, аби когось, не дай Боже, не придушити, чи там не сісти на якусь душечку. Ось. Такі наші вірування. З досить цікавим таким ще обрядодійством пов'язане в нас, ну, з Різдвом, пов'язані вертеп. Тобто безпосередньо вже після Святої Вечері, хтось після вечері десь ходили, десь вже на другий день ходили, десь вже з третього дня починали ходити колядники і ставити вертепи. Вертеп відомий в Україні, так вже, скажімо, більш поширено з 17 століття, хоча є згадки із 16 ще століття. В нас на Західній Україні він поширювався, багато хто виводить від західноєвропейської традиції, але мав свої такі відмінності, так? Тому що він поєднував не лише релігійну таку складову, а разом з тим додавав і такий світський театр, світські теми. І поширеним свого часу був двохповерховий такий вертеп у вигляді будиночка, де на верхньому поверсі обов'язково це якраз релігійна сценка. Де, так, як в нас тут, так? Так, якраз який ось тут, де має бути Діва Марія, Ісусик, де часто якихось тварин, ангелів ще зображували, або могла бути просто Діва Марія з дитятком. Ось, а вже нижній ярус – це вже була така інтермедія, коли там був якийсь воїн, коли там могли розігруватися такі побутові, більше побутового характеру сценки. Ось. А в 30-х, ну, скажімо, міжвоєнний період на Волині більш поширеним був такий одноярусний вертеп у вигляді лише ось такого однієї хатинки, але там фігурки могли бути статичні, тобто якось тут вони не рухалися, їх виготовляли, ставили. Єдине, що той вертепник, який розказував вертеп, який виконував колядки, він сам все озвучував. А іноді ще робили вертеп, коли ляльки рухалися, ляльковий вертеп. Тоді в нас є в фондах Волинського краєзнавчого музею вертепна шопка, створена за, ну, скажімо так, копія, за такою оригінальною давньою шопкою із Любомля.
Олексій Ошуркевич, досліджуючи тему різдвяних традицій на Волині, йому вдалося от якраз розшукати виявити людину, таке, виявити, так. І оригінал цієї шопки, я знаю, є в Любомльському краєзнавчому музеї. У нас є копія трошки пізніша. Ось, але вже з тієї копії ми маємо ще копії, тому що люди цікавляться, а які були автентичні вертепи, а їх не так багато залишилося зразків. І вони починають шукати, відтворювати, дивитися. І вже учні, наприклад, нашої гімназії номер 21 свого часу зробили копію. Їм було цікаво зробити для себе такий вертеп за традиційним. Це такий, що там, де рухається, що можна там його як обігрувати так, як театр. Так, там є спеціальні прорізи. І в ті прорізи засовувалася відповідно фігурка під ту розмову, під ту оповідь, яка розказувалася. Якщо йшлося там про царя Ірода, то обов'язково фігурка царя Ірода мала бути. Якщо йшлося про воїнів, то там фігурка воїна. Якщо йшлося про волхвів, то якраз їх трьох заводили через оці пази. І це було цікаво спостерігати дітям і відповідно всім оточуючим, коли він рухався, не статично лише розказувалося і співалося, а коли рухався ось цей вертеп. Ляльки робили теж заздалегідь, тому виготовлення вертепу також потребувало ще часу і підготовки. Не вже в той самий день, так? Так. А напередодні потрібно було його робити. Мало того, вертепи робили з різних підручних матеріалів. То що було наявно? Каркас зазвичай був дерев'яний, фігурки найчастіше теж вирізалися з дерева, ну і декорувалися, і додавалися вже тим атрибутом, який наділений певний персонаж. Хтось там має корону, хтось має, там, якщо ангел, крила, так, якщо воїн, шаблю, ну і решту персонажів. Ось. В нас тепер традиція вертепів, ось таких саме у вигляді будиночків, шопок, як нас говорили, вона й продовжується нині. Але ми знаємо і інші вертепи. Ми знаємо живий вертеп. Він також побутував в міжвоєнний період, ну, принаймні, в першій половині 20-го століття. Так, від того часу. Ми якось їх демонстрували раніше. Ось, то ми бачимо, що так само створювалися вже не лялькові фігурки, вже безпосередньо збирався цілий гурт, відповідно, шукали собі одяг, підпасовували його з тим, костюмований, так. І кожен вивчав свою роль, ставили таку своєрідну виставу. І з цією виставою, живим вертепом також ходили і розповідали благозвістку про народження Ісуса Христа. Ну і, відповідно, бажали всім здоров'я, благополуччя і добробуту. Іноді для такого вертепу, крім самого костюму, робили ще маски. Або могли їх не робити, а тоді користувалися різними такими засобами природними, там, наприклад, щоб розмалювати себе. Так. Макіяж, так, природній? Ну, свій а що макіяж. Могли використовувати? Бороду могли робити, угу. Так. Могли червоний буряк собі використовувати, щоб якісь щоки навести. Могли використовувати тісто, вугілля, так, вуглини, тісто. І таким чином теж себе вже готували до певної ролі до ось такого обрядового дійства. І ми таку маску маємо, так? Ми маємо трошки іншу маску. Ми маємо маску, яку використовували, але теж ряджені. Ось. Яку використовували на Щедруху, на Щедрий вечір. Ось вона вже створена, ну, сучасна робота. Зрозуміло, що вони були паперові раніше, або використовували там, наприклад, якусь шкіру, вирізали з неї, тобто вони були примітивнішими. Застосовувалися ті матеріали, які були доступні на певний час, і, відповідно, ця вже є така досить модифікована. Але вивчення ось таких традицій обрядових, де використовуються рядження, де ось такі маски, вивчають наша молодь і до цього часу, і у нас є таке гарне Володимир-Волинський педагогічний коледж і Новолинська школа мистецтв, які прям, ну от в них дуже виходить це робити маски, вони в цю тему вже багато років теж і вивчають, досліджують, працюють. У нас цілі і вертепні маски є, і маски для щедрувань, де є коза, де є циган, де є ангел, де є українець. Ну, під кожен... Це дуже добре, що вони ці традиції відроджують. Під кожен сценарій, так, вони виробляють ось такі красиві, цікаві маски. А ще у нас ті, хто приходять до нас на екскурсію або просто поцікавитися традиціями, вони мають можливість подивитися і можуть собі навіть зробити, приготуватися до того свята вже заздалегідь.
які ще маски використовували, так? У нас, звичайно, що робили маски Маланки, от, дівчини, Василя. У нас робили маски кози, це найбільш поширена, напевно, істота, де от на світлині теж можна побачити. Робили Ірода, звичайно, смерть робили, або інших якихось персонажів, які були задійні, позитивних, негативних і різних, скажімо, і міфічних. Ось. Але маски вдягали на певне дійство. Так? Якщо на щедрування вже після вечері починали ходити щедрувати по хатах, то ватаги відповідно собі обирали. Хтось водив маланку, хтось ходив з козою. Це традиція водити козу, у нас досить поширена на теренах Волині. Ви бачите, там є маска, яка можна в вигляді палиці так приставити до себе, можна її одягнути на себе теж, кожухом, робили, там, з кожухом вивернутим, так, то найбільш такий поширений варіант, найбільш передає такий, цю істоту. І, відповідно, теж вивчався певний сценарій, де мав бути дід, який водив ту козу, і розпочиналося дійство, коли коза помирає, її починають лікувати, воскресати, і вона вже потім, скажімо, воскресає, так, таким чином намагалися показати, що ось нас все старе відходить, народжується щось нове, новий рік, новий побажання нового добробуту, тому що коза – це також пов'язана з землеробством, з аграрною магією. Але разом з тим водили не тільки козу, а водили в нас ще є зафіксовані традиції, коли водили бусла, коли коня, от в Камінь-Каширському районі, навіть фольклорний колектив до цього часу, у них є така обрядова сцена, коли так, дуже гарно показано, водять коня, ведмедя. Ось, і ці тварини, вони теж своєрідні такі тотеми використовувалися для переодягання і побажання кращого нового року, успішного. Хтось пов'язує їх, що вони, можливо, вийшли якраз із мисливських, коли наші, так, і перейнялися вже землеробами. Ну, різні є трактування, але що вони ще на початку ХХ століття зафіксовані в нас на Волині, це теж дуже цікаво і це теж наша традиція. Ось. Ну, звичайно, що це такі своєрідні розваги, і тепер вже геть таке трактування більш аграрне, чи там, скажімо, інші такі культ предків, якщо вони відходять, тому що за маскою ще і ховалися, так? Вони ховалися від злого усього, то тепер ми вже трошки по-іншому ставимося до таких традицій, більше як розваги, але мусимо знати, що це була наша традиція. І вона не придумана, а вона була справжня і наявна. Крім, ось тут у нас ще є одна ось така щедрувальниця із козою. Тут показано іншу маску, тому що іноді могли її не вдягати на голову, а робили із дерева. Навіть робили так, що нижня частина її рот відкривався, і могли навіть стукати, ніби вона говорить, промовляє до присутніх. От, і це було на палиці, яку перед собою носили. Тобто, от такий варіант ще маски кози, яку використовували для щедрувань. Маємо ми фотографії теж, які якраз по нашій темі, але маю ще кілька питань. Не можна сказати, що в нас сьогодні традиції якісь старі десь підтримують, десь нові вже запроваджуються, але одна із таких невід'ємлених традицій – це є харчування. І цікаво, чи є якісь, а я думаю, що є страви традиційні для Волині, наприклад, там для Різдва. Ми знаємо якісь такі традиційні, там куття, узвар, так, для Різдва, там ще інші, але ви б виділили які, наприклад, такі, що традиційні для Різдва волинські страви, які мають бути в Волиня на столі. Я не говорю про новорічні, тому що не знаю, чи були якісь новорічні страви для Волині традиційні. В першу чергу, обрядова страва – це все-таки куття. Ну і залежало ще від, якщо на святвечір,
то це мала бути пісна, голодна вечеря, так? І, відповідно, страви мали бути пісні. Це, ну, вирізняє. Що інше могло бути? Це, ну, залежно від регіону, від статків, від часу, навіть від того, чи це родина живе в місті, чи в селі, тому що теж відмінності були. Але головна страва мала бути кутя. Кутя могла бути різна за смаком, за інгредієнтами, де як полюбляли. Якщо північ Волині, то це ячмінна кутя, яку засмачували олією, ляною, конопляною. Якщо брати південь Волині, то тут пшенично все-таки кутя більш поширеною була, яку здобрювали вже більше медом, здобрювали, додавали туди там маку, родзинки, тому що мали можливості так або придбати, або навіть обміняти десь. От. Якщо це була вже щедра вечеря на щедруху, то кутя вже була не пісна, вона вже здобрювалася, вірніше, ну, здобрювалася обов'язково ситою, але якщо не пісна, то її ще засмачували шкварками. Це каша. Це каша, кутя обов'язково мала бути. До неї, відповідно, і ставилися, її готували також перед святвечором. Вірніше, не перед святвечором, а в цей самий день, з самого ранку, господиня ставила кутю в печі, щоб вона впрівала. І коли вона вже була готова і вже перша зірка зійшла, то ту кутю урочисто заносили, як і дідуха, на стіл і ставили, або на покуть теж. Іноді ще горщик з кутею накривали хлібом. Паляницею. До куті старалися придбати новий горщик кожного разу. Я навіть пам'ятаю, моя бабуся розповідала випадок свого ще таких юнацьких років, коли її послали пішки до Луцька придбати новий горщик. Вона, каже, ішла і в кінці його ще й побила. Такий прикрий. Але я запам'ятала точно, що новий горщик треба було придбати за традицією, яка притаманна саме от в Луцькому районі. Ось кутю в нас любили, щоб густа була. І за традицією, так от каже, і баба моя так робила, і я так роблю, що в нас густа кутя. Десь робили її трошечки рідшу. Якщо не було сити медової, ну, багато меду, то її лише трошки поливали, здобрювали. Ось, якщо більше було статків, так, або якщо там купили в пасічника, чи безпосередньо це була родина, в якій були вулики, то вони собі, звичайно, могли дозволити це вже таку солодку кутю. Разом з тим, до куті додавали, я знаю, в Горохівському районі вишні додавалися. І це був їхній такий специфічний інгредієнт, що, знаю, респондентка розповідала, що от в нас завжди кутю ще додавали вишні. І якось ми пробували робити різні рецепти, навіть куті, як вони смакують. Насправді по-різному смакують. Ось, але ця страва – це головна, про яку потрібно було знати. На пісну вечерю, звичайно, що і пісні, і інші страви подавалися, але подавалися стільки, скільки могла людина собі їх на той час дозволяли статки зробити. Тобто, щоб там їх було 12, чи не знати скільки, щоб пастіл гнувся, ну, такого не було. І фіксується це також в багатьох старших людей, що, ну, хтось каже, і 12 страв робили, але здебільшого хто що мав. Так само вже на безпосередньо на другий день Різдва давалися вже, ну, не піст, можна було їсти все, що хочеш, але теж в межу того, скільки родина могла собі дозволити. Хтось і ковбаси різні мав, так, і різні м'ясні наїдки, хтось набагато скромніше собі це дозволяв, тому що все ж таки це і зима, це і десь краще родило збіжжя, і можна було, ну, краще пироги від території, так, і від географічних, кліматичних умов. То це немає одного єдиного якогось такого, що от тільки так. Якщо, наприклад, багато хто каже, що має бути риба. Є такі території, де немає річки, там немає озера, згадок рибу, так. Там вони старалися купити вже тоді, якщо мали можливість. Якщо мали можливість. Якщо, звичайно, близько було якась водойма, то намагалися зробити той пісний борщ з рибою і грибами. Десь грибів менше було, відповідно, вони вже майже і не згадуються, а згадується там більше. Капуста, так, де вродила, біб, квасоля використовувалися. Ну і, звичайно, що це обрядовий хліб.
Це мав бути білий хліб на свята, вважалось, що треба найкращий. На Різдво, так? І на Різдво в тому числі. Ось, і вважалося, що треба різні пиріжки, калачі, теж залежно від статків, якомога там різні, і з різними начинками, що це теж є страва символом і добробуту, і побажання того добробуту на цілий наступний рік. Тому, де родив більша пшениця, це були більші можливості. І хтось міг собі більше пирогів різноманітних сортів напекти, і калачів, різних хлібобулочних виробів, відповідно ними і частувати колядників, які приходили, і потім ще друвальників так само, навіть худобі давати. Ось. І обов'язково якраз хліб дається при обході. Хтось на святу вечерю обов'язково ходить з кутею, дає господарство, обходять господарство, дають кутю худобі і дають ще хліб. Носять під рукою паляницю, розламують, бо різати вже тоді не можна, і обов'язково годують ще господарство. Хтось робить це ще на Чедрий вечір. Хтось робить і на водохреще. Я знаю, що в Камінь-Каширському районі там спеціально печуть такі невеличкі паляниці, хліб, який безпосередньо дають для худоби. Туди іноді його ще навіть начиняють різними начинками, що такий багатий пиріг для того, щоб худобу задобрити, і вона велася на цілий рік. Тобто хліб – це і добробут, і статки цілої родини, і відповідно статус. Показує, наскільки та родина і заможна, і працьовита, і про те, що навіть ті, хто не мали, але старалися хоча б якусь ту хлібину кращу спекти, чи той пиріг, то вони вважали, що от наступний рік буде так краще, буде от кращий добробут. Тобто це те, що вони вкладали в зміст кожної страви, в кожної обряду дії, вони вважали, що все це збувається. Тому слова матеріальні, так? Вони, відповідно, повинні нести посил на весь наступний рік. Крім того, ще я знаю, готували помпушки. Ось хтось готував, пік їх в печі, ті, хто мали вже можливість олію придбати, в олії їх запікали. Є такі згадки теж, скажімо, це безпосередньо вже Північна Волинь. Верніше, Південна Волинь, де, от кажуть, в нашій родині, там за традицію, це галичани, ось зелене, мали обов'язково, наша бабуся завжди пече помпушки. Ось. Є зафіксовано, що ті самі помпушки пекли і в селах Камінь-Каширського району, хоча там казали, от ми вже не пекли, а наша невістка з іншого села, вона вже таке робила, і ми робимо це. Тому це, оце, що я казала, треба записувати вже, як в кожного в родині було, і хто що пам'ятає, тому що наші звичаї, вони теж трансформуються, змінюються, щось лишається, а щось ми вже не можемо достеменно сказати, звідки воно взялося, що воно означало, звідки воно походить. Тому треба ловити момент і ще все, що ми можемо зафіксувати, дізнатися, це робити якомога швидше. Хочу сказати, ще крім ось цих страв, ще готували узвар, так, або юшка, казали. Десь це просто такий насичений, кажуть, компот так, з сухофруктів, де додавали вишні, де додавали яблука, грушки, він досить такий насичений. А ягоди, напевно, теж в нас тут на так, полісі? Так, якщо на полісі, то там ягоди, так, він обов'язково з ягодами мав бути. Хтось використовував це як окремий напій, а хтось ще ним розводив кутю. Так, коли оцей солод додавався, грушки солодкі. Я теж пам'ятаю, моя прабабуся, вона постійно сушила вишні, в неї їх постійно забирали в дитинстві, вона їх розкладе, сушить, щоб потім використати якраз і для узвару. І ще робили пироги от в Луцькому районі на різдвяні свята, на великодні свята, обов'язково начинені такою сумішю, коли оці сухофрукти, яблука, грушки, сливи, вишні, вони варилися, потім, не сильно, але потім перетиралися і робилася начинка. І в нас ще й робили навіть їх відкритими, коли бабця яйцем просто робила таку дірочку, накладала туди начинку, оце були святкові пироги, і різдвяні в тому числі. Ось. Звичайно, ще пироги з кашами, які використовували до борщу, які ситні були, тобто не солодкі пироги, це з квасолею, з пшоном використовували, з капустою так само, якими можна було наїстися пирогами. Ось. Звичайно, що солод для дітей.
щось намагались, крім ось таких солодких пирогів. Та які солодощі тоді були, от, наприклад, теж цікаво. Ну, колись наша відома дослідниця Олександра Кондратович казала, що оце запечена морква, то така вже була солодка і смачна. Думаю, ну як же ж так? Ну, це були такі, ну, скажімо, спогади дитинства, коли солод добувався природнім шляхом, так і з природних ось таких продуктів. А ще, я знаю, вона розповідала про сир, який був сухий, його потім розмочували в молоці чи в сметані, в печі, і він був досить такий смачний на той час, і саме на свята подавалася оця сирна страва. Для, особливо для дітей вона була досить і корисна, поживна, і смачна. Ну, крім того, ще, звичайно, що горіхи, як для дітей використовувалися, і для того, щоб посівальників чи трувальників пригостити, то заготовлялися насінням, заготовлялися ось такими горіхами, пирогами обов'язково, навіть іноді пекли спеціально пиріжки, які називали колядниками, для того, щоб вгостити, дати подарунки за ті добрі побажання, які приходили разом із цими гуртами. Насправді, стільки всього є цікавого, що вже захотілося Різдва і вже захотілося святкувати, і вже ті традиції використовувати. У нас, насправді, залишилось не дуже багато часу. Маємо ще кілька фотографій, які от теж доповнять вашу історію про різдвяні новорічні свята. Попрошу їх показати. І що важливо якраз от під час різдвяних свят, я думаю, що наші глядачі обов'язково мають поспілкуватися зі своїми старшими родичами і зафіксувати. І я думаю, що навіть ці записи, інколи починаєш спілкуватися, записуєш дуже багато, так, то їх можна навіть передати і в краєзнавчий музей, в ваш етнографічний відділ, і на цих записах вказати, який це регіон, так, якщо це Волинь, це дуже цінно, якщо у вас є фотографії з вертепів, наприклад, з новорічних різдвяних свят, старі, то можете копії, скани передати. Це все скарбницю нашої волинської історії і волинських традицій. Тому що старші люди відходять, і разом з ними спогади і традиції. Ну, перед нами світлина – це одна з форм роботи з нашим підростаючим поколінням, з нашими дітками, тому що для них теж важливо пізнавати свої традиції. А якою формою? Це, звичайно, ігрова форма, тому що серйозних текстів їм не донесеш. І це одне з занять. Це майстер-клас у нас такий проводився з виготовлення фігурок для вертепу. Кожен обирав свого персонажа, робив відповідно фігурку, ось таку типу, як ляльку-мотанку, ляльку. Так, от ляльку. І коли біля вертепу ми всі стояли, розповідалася історія, і кожен з тих обраних персонажів, дитина вставала, вона знала, що це його роль, ставив цю ляльку у вертеп, ну і, відповідно, долучався до ось такого постановки вертепу в музейних умовах, музейними засобами. Але вони всі з задоволенням робили їх, дізнавалися, які персонажі притаманні, і що таке взагалі вертеп і вертепна шопка. От можемо бачити ще ці зірки якраз і на ці фото, і на ті, що зараз бачимо, якраз зірки з вертепу. Різдвяні, так, різдвяні зірки, які використовувалися під час колядувань. В нас вони виставляються на новорічно-різдвяних таких виставках, різних заходах, подіях. Це, зокрема, різдвяний вечір в музеї проводився разом з лірником, тому що лірники також ходили, співали і вертепні історії, і колядки, так, і навіть у нас є спогади волинян, що вони пам'ятають, як на Різдво ходили колядувати ще й з лірником. А тут наш волинський лірник, який зараз проживає в місті Рівному, Андрій Ляшук, завітав до нас на різдвяний вечір, а наш волинський майстер музичних інструментів Віктор Іщук створив копію ліри, тому що в нас є досить такий цей давній інструмент, але він не повноцінний, тобто немає всіх деталей, і ми не знаємо, як він звучить. То він нам допоміг відтворити копію, і ми знаємо, як звучить наша музейна волинська ліра. І все це відбувалося на ось цій виставці різдвяних атрибутів. На ній, зокрема, демонструвалися різні зірки. Ось тут ми бачимо одну з зірок. Робили, я вже казала, як сам вертеп,
як живі костюми із тих матеріалів, які були в той час притаманні. Тут ви бачите зірку, плетену із лози. Тому що зазвичай традиційно зірку робили з обичайки, а тут майстриня, яка вміє дуже гарно плести, навчила своїх дітей, і ось вони створили такий атрибут і за допомогою ось таких природних матеріалів ще й оздобили стрічками. Тут ми бачимо зірку вже початку 2000-х років, тут є ще дощики різні ось такі. Але теж вже їй 30 років, так? Майже, 20 років, так? В нас зірки є з 89-го року, з 1989 року, так само як і шопки. Це теж вже наша історія, як ми це бачили, які ми матеріали використовували. Тут, звичайно, вже йде кольоровий папір, картон, вже художня творчість, так? Але основа її традиційна. Це вже є юні дизайнери, теж гуртківці робили таку подвійну зірку, яка крутиться. Тому що за традицією старші колядні гурти робили зірки, які обертаються. Ну, а це ще з битим дощиком. Це теж кінець 90-х, початок 2000-х років. Така досить плоска зірка, але обов'язковий елемент. І ще її намагалися зробити дуже яскравою, тому що всередину зірки ставили свічку, щоб видно було її. Так, ще відповідно якраз. І, так, ну, що чути, ще дзвоником дзвонили, але тут ще підсвічували, тому що всередині дуже часто робили, ставили ось таку або зображення, або якусь невеличку репродукцію сцени народження Ісуса Христа і підсвічували її тою свічечкою, як свічка – символ народження Ісуса. Ну і безпосередньо сама зірка, як теж символ. Це зроблено вже вертеп, який ми бачили, один варіант солом'яний, інший із вже сучасних матеріалів. Ну, але це теж є через творчість пізнання наших традицій. Інший вертеп теж дуже давній, це зробили студенти училища номер 2 нашого Луцького будівництва і архітектури. Вона дуже багато років у нас існує в музеї, але ми її вже як традиція дуже часто ставимо теж на наші в гарному стані, події. Так? Ну, вже вона для нас теж як своєрідна традиція залишилася. Ну і отака унікальна вертепна шопка, це зроблена нашим волинським майстром-гончарем Миколою Поляковим. Теж вона із сирої навіть глини висохла. І тут ми бачимо класичну історію. Це невеличка хатинка, стайня, де є головні персонажі – Ісус, Діва Марія, ягнятка, корова, ангели прийшли. Тобто всі необхідні персонажі виліплені з глини. Ну, а це те, що я розповідала, це вже є копія тієї автентичної шопки, яка була зафіксована в місті Любомлі, яка збоку, там видно є проріз, через який заставлялися фігурки. Ну, і відповідно вже копія фігурок з дерева, тих персонажів, які там були, там дверцята при розповіді розкривалися, розпочиналася оповідь, коли закінчувалася, то вони, відповідно, символічно закривалися і свідчили про завершення інтермедії. Теж сучасних матеріалів, тут вже, скажімо, хто має такий мистецький хист, намагаються з різних зробити композиції, вона гарно ще підсвічується, тобто її можна використовувати вже як сучасну таку нагадування про традицію Різдва в теперішніх наших оселях. Ну, теж дуже така цікава ідея, тому що кожен вивчає традицію, собі щось уявляє, як от по-своєму на теперішній час можна її побачити. Тут іде зірка внизу, як основа, так? І яка сповіщає про народження Ісуса Христа, і безпосередньо на тій зірці твориться оце чудодійство, де є ягнятка із соломи, де є Ісусик, Діва Марія і Йосип. Вона теж крутиться навколо осі. Зробили її студенти нашого інституту мистецтв, кафедри дизайну і образотворчого мистецтва. Ну і звичайно, що ми говорили про атрибут дідух або сніп, коляда. Ось ви бачите, один із них – це нас із Солович Торійського району, подарований для музею, переданий під час конкурсів, тому що ми проводили раз у 2 роки такий конкурс різдвяно-новорічної атрибутики. І щоб обмінюватись досвідом, знаннями, і щоб пізнавати щось нове. Тому що ті, хто творили безпосередньо чи дідух, чи шопку, вони йшли спілкуватися до старожилів в селі, вивчали ту традицію і на основі вже робили якусь сучасну, ну, скажімо, сучасний атрибут. Так, і це теж досвід, знання і переймання традиції. Ось.
Це вже такі, як ви казали, з трьох частин, так? Чи так, навіть з 12? Там? Тут три ніжки великих, ну і далі він такий двох'ярусний з кількома перевеслами. Це також із Торійського району, і він дуже часто теж зустрічає на Різдвяні свята відвідувачів Волинського краєзнавчого музею. Ну, якщо безпосередньо не на вході, то на виставках він обов'язково є. І є ще дуже гарною такою фотозоною для відвідувачів, які хочуть побувати, подивитися, пізнати більше про наші традиції. Хоча дуже багато то є нового, що приходить, так? Ми знаємо там подарунки на Різдво, на Миколая. Ми знаємо тепер оці віночки на дверях. Тому дуже часто навіть робимо виставки, коли поєднуємо традицію, показуємо, і як противага, що прийшло нового. Коли розказуєш, ну не всі вже знають, що таке макітра і для чого там в неї класти так, кутю. Так. Або не всі люблять кутю, не скрізь готують, і ти їм розказуєш про ту кутю, то за допомогою ось таких атракцій, коли порівнюєш те, що сьогодні є, і те, що в нашій традиції притаманно, діти більше бачать, сприймають, і легше це сприйняття проходить, навчання, пізнання, ну, якийсь такий, напевно, взаємозв'язок між минулим, теперішнім, напевно, майбутнім. Дякую вам за розмову, дуже було цікаво і вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком. Хочу сказати, що сьогодні в нас в студії була Людмила Мірошниченко-Гусак, кандидатка історичних наук, завідувачка відділу етнографії Волинського краєзнавчого музею. Ми говорили про Новий рік та Різдво. Це була програма «Ретро Волинь» та Тетяна Яцечко-Блаженко. До нових зустрічей!